точних відсотків не назву. Чому? Тому що ще така значна частина вулиць, які треба перейменовувати по селах на Волині, виставлена 17 травня на сайті Волинської обласної держадміністрації на громадське обговорення. Там така умова: якщо вулиця іменна, тобто названа на честь історичного діяча, історичної події або історичної дати, то згідно закону має пройти 2 місяці на громадське обговорення. І тільки через 2 місяці можна перейменувати. На ту. Тому багато вулиць на Волині було перейменовані на Вишневі, Квіткові, Соборності. Перша проблема – люди проти. І люди проти не тому, що вони не хочуть цього. Люди проти через те, що, перше, вони бояться зайвих витрат, бо людям справді важко сьогодні жити. Голови місцевої влади, адміністрації влади не працюють з населенням. Тобто вони не кажуть людям, що за законом про декомунізацію їм не передбачаються зайві витрати, що навіть от перейменоване село Маяки на Княгинінок можна ще років 5 і 10 не йти, не міняти штамп у паспорті, аж поки тобі не буде особисто в цьому проблема. Позитив перше. Навіть там, де на громадські обговорення приходять люди, налаштовані проти перейменування, і вони не знають історії свого села, назви, вони дізнаються це, волею чи не волею. Зароджується дискусія, люди більш пізнаються. Позитив ще в чому? Люди починають задумуватися над тим, чому потрібне перейменування, що це дає. Тому що на перший погляд здається, що воно не вирішує проблем сьогодення і людям не полегшує життя. Але ми чудово розуміємо, що виростають діти, і їм є різниця на вулиці Леніна жити чи на вулиці Незалежності. До кінця цього року має бути декомунізація виконана повністю. Це вимоги закону. І хочемо ми цього чи не хочемо, якщо ми хочемо жити в правовій державі, виконувати закон, ми мусимо робити все можливе для того, навіть якщо це коштує дуже великих моральних зусиль.